Рекорд України встановили у Вінниці. Два муніципальні автобуси вагою понад 22,5 тонни протягнув вінничанин Сергій Грачов. Атлет вагою 85 кілограмів виконав вправу трек-пулу. Громадський транспорт проїхав Майданом Незалежності аж 19 метрів лише за допомогою сили м'язів. Щоправда, досягти такого результату спортсмену вдалося з другої спроби. Помешала неровная поверхность на площади, там есть просет. А со второго раза мы просто обошли ее стороной техникой, и как бы все удалось. Как готовился, с Божьей помощью. Більшість тих, хто прийшли вболівати, зізнаються, адреналін зашкалював. Звичайно, переживав, і я навіть подумав, що було б краще почати йому робити спроби в іншому місці, тому що плитка реально слизька. Силачу вдалося зробити те, що роблять спортсмени з набагато більшою масою тіла. Тобто 85 кілограм проти 22 тонн – це серйозна нагрузка, да, і це серйозне упражнення, це дійсно рекорд. Свій рекорд місцевий стронгмен присвятив Вінниці іменинниці. Адже у день її народження Сергій представлятиме наше місто на чергових змаганнях. Зробили трошки напередодні, щоб підняти настрій вінничанам, щоб підняти настрій спортивній громаді, до нових звершень спонукати нових спортсменів. На автобусах рекордсмен не зупиниться. Каже, наступного разу зрушить з місця трамвай. І не один. Алла Рапей, Вадим Інджаєвський, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».